Щороку ми до Дня людей похилого віку, це 1 числа, робили день відкритих дверей. На превеликий жаль, карантин і пандемія внесли свої коригування. Від початку пандемії геріатричний пансіонат в Івано-Франківську гостей не приймає. Тут строгий карантин. Адже в цьому будинку мешкають найбільш вразливі – люди похилого віку. Привітання та подарунки для них сьогодні лише дистанційно, а традиційний день відкритих дверей цього року – в режимі онлайн. Її для нас провів особисто директор соцзакладу Віталій Яворський. Чи не вперше демонструє свіжо відремонтований 4-й поверх. Капітально відновлювати його почали торік. Нині він наполовину заселений. Коли виникла ідея і з'явились кошти робити ремонт, було прийнято рішення і зроблений проект. Значить, це не має бути якийсь сумний в пастельних тонах ремонт. Це має бути жива, активна зона, де хочеться жити. Скажімо, до ремонту на цьому поверсі, це 4-й поверх, тут проживали люди, які в основному були ліжкові, прикуті до ліжка. На мою думку, це категорично неправильно 4-й поверх і люди, які не можуть самостійно пересуватись. Тому ми їх перемістили поверхами нижче, це 2-й, 1-й поверх. А цей поверх після ремонту зайняли ті люди, які можуть самостійно себе самообслуговувати. Створити атмосферу домашнього затишку – таке завдання поставило перед собою керівництво будинку престарілих. Від кольору стін до сучасних меблів та килимів на підлозі. Усе це, кажуть, продумали до дрібниць. Зразковий приклад, як повинні жити люди в будинку престарілих. Значить, у нас тут живе наша улюбленця Майя, молода, активна. Вона заощадила свої кошти і частину меблів, які ви тут бачите, це вона купила за свої гроші. Значить, тому ми їй цю кімнату віддали, оцю стіночку, це все вона собі облаштувала. На цих стінах має бути невеличкий малюночок, скажімо, квітка орхідеї, або ще якийсь легенький узорчик, щось таке, щоб воно трішечки іншого додавало, скажімо, життя додавало такого, якась гілочка кульбаби. Ми вже проводили перемовини з училищем художнім, просто з художниками. У нас є макети вже, напрацювання, це все є. Єдине чекаємо цього періоду, коли можна буде повноцінно відвідувати нашу установу. Є люди, які готові це на благодійницьких засадах прийти і зробити цю кімнату. Це, скажімо, кімната вітальня. Тут буде облаштована зона приготування їжі. На цій стінці ми бачимо телевізор, от у нас навіть вже є телевізор, який подарували нам благодійники. І ця кімната буде стилізована в такому етностилі. Нині у геріатричному пансіонаті проживає близько 1,5 сотні постояльців. Важливо, додає директор, дати їм відчути життя на смак, адже державна система соціального захисту, каже, цього, на жаль, не передбачає. Люди потрапляють сюди і їх обмежують в таких елементарних діях, як дрібне прання. Тої ж самої білизни особистої нижньої, приготування елементарних смаколиків, там яєчню приготувати чи дирунів собі нажарити, прибирання в кімнаті, ми їм кажемо, це все має робити там персонал, що ж лишається їм. Людина, щоб жити, має рухатись, вона має щось творити, робити, це має бути якийсь функціонал, вона чимось має бути задіяна, тоді життя повноцінне. І оцей поверх, він якраз створений для тих, хто може самостійно себе самообслуговувати, а хто не має навичок самообслуговувати, ми ще по різним віковим категоріям поселимо тут. Значить, це будуть і старші люди, і молоді люди. Молоді люди – це ті люди, які попадали до нас в будинків інтернатів з психічним нахилом. І от старенькі будуть вчити молодих. Відремонтувати поверх у геріатричному пансіонаті вдалося спільними зусиллями громади. Левова частка коштів надійшла з обласного бюджету. Певну суму закумулювали із благодійних внесків. Крім того, окремі кімнати відпочинку розділили між собою меценати. Зокрема, Катедральний собор та Прикарпаття Обленерго. Упродовж місяця керівництво геріатричного пансіонату має намір заселити і другу частину поверху. Загалом тут проживатиме близько 40 мешканців. Це ми закриємо повністю потребу, яка є, і чергу, яка є на сьогоднішній день в департаменті соціальної політики. Ірина Каленчук, Святозар Савчук. Новини на Вежі.